Новий спецпроект «Без проблем» з Богданом Дубовським. Без проблем. Але, на жаль, це поки що не про життя в Смілі. Але що для цього потрібно? Будемо шукати відповідь разом з гостями програми. Тож, дивіться на каналі Сміла ТВ новий проект. «Без проблем» з Богданом Дубовським. Вітаю! Це програма «Без проблем» з Богданом Дубовським. Гостем сьогоднішньої нашої студії буде приватний підприємець Тимченко Володимир Григорович. Вітаю вас! Добрий день, студія, добрий день, сміляни. Володимир Григорович, конфлікт, який відбувається в прибережній зоні, там, де розташоване кафе і ваше приватне домоволодіння, із побутової такої схеми вже переріс в медійний конфлікт на ціле місто. Скажіть, будь ласка, в чому підґрунтя цього конфлікту, який відбувається між вами і приватним підприємцем, який веде там господарську свою діяльність? Конфлікту цього, мабуть, би й не було ніколи. Він просто надуманий і вийшов з питання бізнесу. Бізнес-проєкт, який був мною задуманий ще 2 роки назад, і бізнес-проєкт, який виник в прошлому году у громадянина Овчаренка. Якщо зайти в корні цього проєкту, то я повідомляю, що 2 роки назад я почав будувати будинок, отримавши і сесійний дозвіл, і дозвіл архітектури, і будинковий паспорт на забудівлю. І цей будинок я збудував і закінчив його і здав в експлуатацію 14.02.2020 року. До цього періоду, до 14.02.2020 року, ніяких спроб конфліктування і ніяких требувань я не пред'являв господину Овчаренку. Тобто свою земельну ділянку ви придбали ще в 18-му році, може і раніше, і почали будувати. Да. До того моменту, поки я не здав в експлуатацію, я нічого не пред'являв. Тепер здача в експлуатацію пройшла 14.02. Цього року? Да. Усьо з мокрою печаттю. Витяг з реєстра недвіжимості. Таку саму бумагу можна побачити через інтернет-ресурс і побачити, що цей дім зданий, чого не зміг зробити представник архітектури, який був 11.06 на першій відеозйомці на прибережній території. Ну, тобто вони не володіли інформацією, що у вас здан будинок і наявні всі документи. Ну, тут, якщо показувати студію, ось декларація є у здачі в експлуатацію. Ось сама декларація. Це реєстрація декларації в єдиному реєстрі. В єдиному реєстрі. Це технічний паспорт. До речі, до слів нашого мера пана Ципка, що він знав, що технічний паспорт, як і будинковий паспорт, робилося в нас в Смілі. Ось є квитанція про оплату цього будівельного паспорта. От. Стоїть він 1567 гривень. Ось акт виконаних робіт. І все це робилося в Смілі. А в Черкасах проходила тільки регістрація. Ну, в Смілі в нас немає регістрації. Ти пишеш заяву і односиш її в ЦНАП черкаський. Черкаський СНАП віддає в соответствуючі служби, все перепровіряють, і потім дзвонять тобі, і ти приїжджаєш, і отримуєш отаку бумагу, яку я показав в началі. Ну, сказали, що я когось підкупив. Ну, хто розуміє, як проходить цей процес, я думаю, що це просто неможливо. Давайте так, 14.02 ви отримуєте документи всі, і у вас починається активна фаза конфлікту. Да. На, як ви сказали, з точки зору бізнесу. Да. Чому саме бізнесу і якого бізнесу? Розкажіть, щоб всі розуміли. Построївши, або почавши будівництво будинку 2 роки назад, я первоначально... Тобто, я вбачаю, ще до того моменту, як щось планувалось на там цьому узбережжі. Тобто там нічого не було. Нічого не було. Починаючи будівництво будинку, я почав будинок строїти з опорної стіни. Для того, щоб почати будинок строїти з опорної стіни, мною була написана заява в ЖКХ надати мені дозвіл на це. Після того, коли ми стали вивозити оттуда, самі ви знаєте, що перше це було
гнізда бомжей, хмизу дуже багато було, там 2 чи 3 машини. Ми вивезли і почали роботи тим самим трактором для того, щоб зробити опорну стіну. Ну там крутий схил. Да, от, да, крутий схил. Тобто приїхала служба наша от, і наложила штраф не на мене, а на прораба за те, що він без дозволу на земляні роботи почав там щось робити. Я, будучи, як мені сказали, олігарх, штраф був 2000, був наложений на фамілію Клименко, по-моєму, я віддав ці 2000 для того, щоб не тероризували людину, тим більше, що він працював на мене. Потім була построєна опорна стіна, потім почався строїтися дом. Опорна стіна строїлась буквою «Ш», тобто в неї були пустотілі моменти. От. Один пустотілий момент був засипаний землею, другий оставився. Оставився цей пустотілий момент для того, що в перспективі, я вже знав зі слов главного архітектора, що колись буде реконструкція набережної, і коли-небудь там будуть торгові об'єкти, будуть дорожки і так далі. От. Ну, буде зона якась відпочинку зроблена. От. 6 липня 2019 року розроблювався проєкт, візуалізація, проєкт цієї набережної. Наша архітектура положила об'явлення в газеті. От. Ну, слава Богу, я, може, ту газету прочитав, а може, мені хтось сказав, але на обговорення цього проєкту були мої діти. Чому були мої діти? Тому що дом записаний на сина, і я послав його туди, я не мав права там бути. Прежде чем пойти туда, они изложили свои предложения, как там должно быть. Вжити заходів, які унеможливлюють в'їзд автотранспорту на територію зі сторони Шолом-Алейхома шляхом встановлення бетонних блоків. Оскільки територія є пішохідною, вважаємо заборонити в'їзд автотранспорту для неможливості порушення громадського порядку в нічний та вечірній час. Рахуємо за необхідне зробити зони освітлення. Рахуємо встановлення біотуалетів замість громадської вбиральні в кількості 5-7 штук, оскільки територія, що розробляється в проєкті, знаходиться в межах санітарно-захисної зони, а наявність одного туалета на загальну площу є недостатнім. Далі. Враховуючи те, що зона відпочинку знаходиться біля води, має бути обладнана рятувальна зона. Що мається в виду? Це відповідні таблиці, о том, что это вода, правила нахождения на воде. Это должны быть круги, это должна быть территория, которая выведена сейчас в воду в виде дорожки, она должна быть хотя бы обрешочена быть. Ну, не должны, там люди уже падали оттуда. Вы понимаете, что дети, проходя там, они будут падать. Территория от воды ничем не огорожена, абсолютно. На цих громадських слушаннях був мої діти, Овчаренко, ну, по-моєму, там 1 чи 2 чоловіка. Ось цей проєктик. Я його з трудом, звісно, сфотографував, бо мені його не давали. Це дім зліва, це мій дім, це дім п'яте колесо. Ось це от все, ось це от все. Точечки, це все дорожки для ходьби. Я думаю, що на цьому проєкті про вас діти забули. Тут вас немає взагалі. Спочатку строївся, тому що по 1000 просьб було сказано, людських просьб, строїлось кафе безалкогольне, а потім туди вже прилепили зону активного відпочинку. Тобто але ж тоді невідомо було, хто буде робити цю зону. Просто вона була запланована вже. Для того наступив 18-й рік, 18 чи 19. В 19-му році на набережну прийшов Овчаренко з Галактикою. Ну, впереді був зимовий. Я весь 18-й рік я строївся і нікого не чіпляв. От на зиму це було все замуровано, щоб не було там, ну, ви розумієте, чого, клозета, щоб не було там. Було все замуровано. Стінка була, іменно вход було в півкирпича білого зроблена. От. Після того, коли я тільки відкрив це, почався конфлікт. Конфлікт почався тим, що а що тут у тебе виход? Технічний паспорт на будинок.
Три печаті. Хто у вас там? Комунальне підприємство, архітектура, місто Сміла, Черкаська область, вулиця Тельмана, 2. Не Черкаси, де я когось вроді підкупив, а Сміла. Ось будинок, ось на ньому це приміщення. Позначено. Так, да, ось це приміщення позначено. Що почався конфлікт далі? З того, що Овчаренко Віктор Степанович поставив прямо проти виходу відсюди на розстоянні 3 метрів строєння, яке називалося ТИР. Скільки він повинен був відступити від території вашого приватного домоволодіння? Є рішення, навіть не виконкому, а сесії Смілянської. Ось воно це рішення. Про затвердження тимчасового порядку розміщення тимчасових споруд для проведення підприємницької діяльності у місті Сміла. Згідно цього рішення сесії, розміщення розважальних атракціонів здійснюється за паспортом прив'язки на відстані не менше 10 метрів від будинків та інших споруд. Ну, тобто він повинен відступити був 10 метрів від межі вашого домоволодіння. Да. В разі отримання управлінням житло-комунального господарства інформації про порушення цих вимог здійснюється засоби по демонтажу. Управління ЖКХ получало від мене повідомлення про те, що я прошу розібратися, чому прямо під виходом з будівлі стоїть непонятна структура. Це і не тир, просто на ньому написано тир. Є рішення виконавчого комітету, номер 164, воно висить на сайті міської ради. Я його ніде не брав, я його зняв з сайта Смілянської міської ради. 24.04.19 року надати підприємцю Овчаренку Віктор Степановичу 30 квадратних метрів та 2 квадратних метрів в прибережно-захисній зоні водосховища ріки Тясмин між вулицями Незалежності та Шолом Олейхома, два участки, я сказав, 32, для надання населенню побутових послуг. Цей об'єкт став і простояв рівно рік. І він стоїть по сьогоднішній день. Засідання Смілянської міської ради тільки за номером 165 24.04.19 року надати Овчаренку Віктору Степановичу дозвіл на розміщення надувних батутів. Пам'ятаєте чого? Тільки надувних батутів. На земельній ділянці 300 квадратних метрів в прибережній частині центрального пляжу ріки Тясмин. А скажіть от ще, чому саме напротив от тієї вашої стіни оце розміщена оця тимчасова споруда, тир? Чи... Ну, я думаю, що ви розумієте, що коли уровень фантазії починає зашкалювати і розказує про те, що в прибережній зоні, 50-метровій охоронної зоні у Тимченка є якийсь проєкт, на те, що оттуда будуть виходити підземні кораблі або яхти, ну це вже бред, я не знаю воображення якого. Це приміщення планувалося і на сьогоднішній день підготовлюється під дитяче кафе, яке буде там существувати. І воно буде существувати, несмотря на всі перепони, які йому ставлять. Там буде дитяче кафе, і воно буде називатися «Ласунка». І тобто там буде вода, буде і там конкуренція буде. Ну, це все бізнес. Це люди хочуть бути владельцями цієї території. Ну, але ж ви своє планували ще 2 роки тому. Ну, я планував, я його законсервував, закрив на зиму, щоб ніхто туди не ходив, щоб там не було туалету. Так, да, я хвалю за те, що вони відкривають проєкт набережний, красивий, все. Пожалуйста, делайте, ну це не ваше. Основний лейб-мотив цього скандалу був те, що у вас бізнес-інтереси в плані цієї прибережної зони пересікаються, я так розумію. Я думаю, що вони пересікаються і пересічуються дуже сильно. Тому що я 100% не зираю ні на що, ні на всі перепони, які створюються. Я в день відкриття цієї набережної відкрию там кафе. Яка буде у вас там цінова політика в вашому кафе? Ну, давайте я вам скажу так. Эта ценовая политика всегда является секретом, но если она будет, то они понимают, что им будет очень-очень тяжело. Объясняю почему. Бутылка воды 0,33 сейчас в кафе, которое существует, стоит 15 гривен. Входная цена этой бутылки, простой бутылки, 5 гривен, хотя что газированная, без добавок, что так, 5,20, по-моему.
а на 100. То есть скільки буде стоїть в вашому? Якщо сказати це чесно, я віддам ту ж саму ціну. Це не мій бізнес, я ніколи не займався розницею. Тобто ціну виробника? У мене, по суті. У мене розниця не мій бізнес, я займаюся великим оптом. Я покриваю по морожену три області – Черкаську, Київську, Кіровоградську і навіть Ніколаївську захватую. І тому для мене це… А стосовно морозова, яка цінова політика? Ну, приблизно, якщо стакан «Великан» стоїть 18 гривень, то він буде стоїти там 12. Ну, тобто у вас буде мені дешевше? Нужно, мені потрібно дати тільки зарплату продавцям. А позиція, допустим, по воді, ну, це вже моя принципіальна позиція. Нельзя давати дітям націнку 300%. Вони ж діти. Машина, яка приїжджала до вас, щоб вигрузити товар, і її не давали це зробити. І як там було вигружатися, ну, це окрема тема. І вислухати мати водителю, треба пригласити його. Ну, слова, ну, я не можу на це. Зачем ти тут нужен? Це приватна територія і так далі. А хто це казав? Овчаренко. Тобто особисто він да. сам? Я можу... Це було озвучено, що це приватна територія? Мене там не було. Було старший представник. Да, був менеджер по компанії Банаква і був водитель. Водитель може розказати, що йому було сказано. Но парень був афганець, він достойно відповів йому. Мене там не було. Я вам скажу, мне нужно завозить туда оборудование. И скажу господину Овчаренко, я ее опущу сверху опущу, на веревках, независимо от того, пустите вы или не пустите. Да. Потому что мне нужно туда завозить холодильники, мне нужно завозить туда зонты. Ну реально, эта территория общая. И там буду не только я, там будут другие предприемцы. Ну почему кто-то должен один курировать этим всем? Люди готовят себе отступные пути, то есть это агония уходящей власти. Поэтому нужно оставить какой-то бизнес, который будет там. Я никогда не был нигде, я не беспартийный, ни в одной партии не был. Рассказываю вам всех, на бигбордах никогда не был. Я во власть не пойду, ни в депутаты, никуда. Я еще готов вам дальше рассказать, как подделываются документы по паспортам привязки, по датам. Я готов вам рассказать эту лжи, которую меня облили. Я вам сейчас покажу документы, которыми я писал жалобы. В этих жалобах, я в три инстанции писал, нету нигде слова о том, что я против строительства набережной или батутного городка. Я везде упоминаю тир и туалет. Потому что туалет... Вот такой вот вид. Фотография вчерашняя. С фекалиями. Это ваши дети туда ходят. Воды там нет. Туалетной бумаги там нет. Двери постоянно открыты. Машкара и смотрите сюда. Взагалі в захисній зоні не можуть бути розміщені. Ну, це вигрібна яма. Туалети, вообще не должно там максимум, бути. Максимум, можливо, біотуалети поставити. І все. Але... Вот эта зона, это открытая зона для убийства наших детей. Вы знаете, сколько детей уже залазили в трансформаторные будки? Это схема, вот это открытое все. Я знаю, что скажут, что я подошел и ее открыл. Воно открыто целый рік там. Воно не огорожено. Голые провода. И это на уровне груди. Мы ждем, пока туда влезет цыганча или какой-то из ребенков туда влезет. Вот эта штука находится от вот этой штуки на расстоянии 10 метров. В вот эту штуку стоит очередь, а это у них за спинами. Это нормально. Ну, люди, мы про что-то думаем. Если мы думаем про детей, то давайте подумаем про их безопасность для начала. Да нехай там стоит и 4 батута, и 5 батутов, но только пускай стоят все по закону. Ну, у меня образование есть. Здесь нету контура заземления. Здесь нету четвертого провода. Нету шины, которая идет к земле. Нельзя, чтобы это было. Я вам скажу, как сейчас дети, как могут пройти к площади, которая создается у меня. Это где-то 2-3 метра под бетонной стеной, не штукатуренной, возле туалета и возле вот этого. Вот если ребенка там убьет, знаете, кто будет виноват? Ну, дай бог, Тимченко. Потому что он открыл кафе, и дети шли к нему. Потому что нормально спереди они подойти не могут. Потому что это
это заведение, я называю, мое, которое во все горло кричат, что это ресторан «Гуляй-поле» будет. Второй. Наверху видите, какие террасы? Это будет «Гуляй-поле». Да нет. Но дети туда подойти не могут. Жалобы. Мои жалобы. Державну экологічну інспекцію показую з підписами сусідів, з підписю того, що прийнято в Черкаську екологічну інспекцію. Вона переправила її в Полтаву, тому що там знаходиться регіональне управління. Читаю. На території 1500-1800 метрів квадратних побудована невідома споруда з виконанням бетонного розчину та сталевих труб, закрита профнастілом і обвішана лініями електропередач на дерев'яних полках, палках. Тир. В 50-метровій захисній зоні водосховища побудована громадська вбиральня. Я на це жалувався і говорю зараз, що жалуюсь. Не должно там цього бути. Вторая жалоба за подписью то же самое. Нескольких людей, 8 или 9, моя подпись здесь тоже есть, не скрываю. Отримана прокуратура. Все жалобы, я вам скажу, подписаны одним днем. 20.02. Я сдал дом, пошел к Вите и говорю: Витя, убери гараж, то есть тир. На что мне Витя сказал? Я стоял, стою и буду стоять. После того, когда мне это ответили, ну извините, пожалуйста, я начал писать. Мы чули, то вас звинувачували, что вы жалілись на самі батути. Я вам показую. Ну, таке казали, і це було, ну, сказано. Это одна із тем просто рассказать про то, що я пытаюсь навредить дітям, що я проти дітей. Це сейчас дальше, ми сразу перейдемо в подделку документів или подтасовування документів. 11 числа. Коли я розложив примерно ці всі документи і попросив їх, покажіть хоч якийсь документ, у вас він є чи немає, мені сказали, ми завтра покажемо. Ну, завтра вже кінчилося, і пройшла вже, наверное, друга неділя, але, тим не менше, 12 числа нас виконком засів, і на наступний день, після інтерв'ю на набережну, 12 числа видали дозвіл, рішення на 300 квадратних метрів на цю територію. На наступний день. До того і не було. Но для того, щоб навіть видати це все, є деякі требування, які повинна виконувати наша адміністрація. Виділення земельних ділянок для розміщення атракційної техніки здійснюється за наявності у суб'єкта господарювання дозволу органу Держпрацю. Ілі це називається зараз на Україні Держгірпромнагляду. Причому він об'язаний письмово повідомити про це управління Держпраці з наданням копій необхідних документів. Вокруг цих атракціонів не менше, ніж на 50 метрів, повинні стояти средства пожаротушення. Должны стоять средства спасения на воде. Должны быть перила на воде, там, где люди ходят. Должны быть таблички, должны быть инструкции. Все это должно быть. И это относится к споруде, яка называется аттракцион. Дальше идет название ее, потому что аттракционов очень много. Называется надувна гирка. По поводу инцидента, который случился 11 числа на территории пляжа. Во-первых, мене ніхто не повідомляв про ті карательні міри, які там збирається робити наша влада. Мені позвонили і сказали, що у тебе збирається знімати плітку понад сооруженням, яке опорна стіна і кафешку, яку збираюся запускати. Во-первых, ніяких машин, це можна на кучу відео посмотреть, про які розказав пан Овчаренко, ограждающих, проезд трактору не было. Надо было снимать. Почему вы не сняли? У вас же трактор был. Приехал мужик на тракторе без путевки, с вот Гео, которого потом бы был бы он виноват. Потому что вы бы все были в кустах. А ему вы предлагали снять плитку, которая была только-только уложена. И эта плитка была уложена на расстоянии 2-3 метров от домовладения моего. Признаю, не знал о том, что, оказывается, если у вас есть домовладение и есть с него выезд, гаража,
виход через калітку, і там положена дорожка, або вокруг дому ви облагородили, посадили цвіти, поставили бордюр. Цього робити нельзя. Нельзя. Чому? Тому що приїде трактор, який почне це снімати, і вас будуть штрафувати. Це треба починати з себе. Посмотрите на свої дворові помістя і скажіть мені, у вас нігде, ні у кого нету тротуарної плітки, ні у кого нету виїздів асфальтних, які самостоятельно ви зробили для того, щоб заходити акуратно в дом і виїжджати машинами. Ну, якщо платити штраф, то платіть і ви. І якщо запускаєте трактор, то запускайте трактор і к себе. По поводу того, що стройматеріали, які ми завозили туди, і ми цими стройматеріалами не давали поставити батути. Вранье. Вранье. Було завезено два поддона плітки, які поставили прямо ж на моїй території. Ось це 3 метри між цим, між тиром цим і входом в помещення. І ребята акуратно, во-первых, леса поставили, пощекотурили стенку, потому что мы понимали, что вот-вот будет открытие, и надо облагородить стенку. Если бы я ее не облагородил, было бы тоже плохой. Тоже был бы плохой. Олигарх, который оставил, посмотрите, что. Мы сделали все. Мы сделали все красиво и положили плитку в 2 метра. Почему нельзя это делать? Почему везде в городе бизнес существует между собой? Почему здесь? Нельзя этого делать. Я говорю вполне официально. Там будет детское кафе. И кафе это будет называться «Ласунка». И оно откроется, невзирая на то, что сегодня привезли воду, а ее туда не пускали. Невзирая на то, что завтра туда будут завозить оборудование, я все равно ее туда завезу. И все равно я его открою. И я буду там вторым, потом будет третий, четвертый, пятый. Это бизнес. И мы должны сосуществовать и должны здороваться. Ну, а если меня называют не очень красивыми словами, я не могу на камеру сказать. Если меня посылают на 3 буквы, может, Витя, ну, пора остановиться в конце концов. Остановись ты в конце концов. Убери ты, пожалуйста, этот тир. Законно у тебя все, работай. Я сейчас вам скажу, что будет в этом кафе. Wi-Fi будет, туалет цивильный будет, вода там уже есть, освещение там уже есть, столики будут, телевизор, плазма, на котором будут мультики крутиться, будет. Зонты на улице стоять будут, все будет. Вот это цивильно. Это по-настоящему, я считаю. У нас есть служба МЧС. У нас есть охрана труда, ну, я не знаю, кто еще, РЭС, который должен этим заниматься. Пускай они этим займутся и сделают все, чтобы этот городок выглядел цивильно, и все, чтобы могли в нем дети отдыхать безболезненно и без угрозы для своей жизни. Сделайте, пожалуйста, так. И я готов вам пожать руку. Обливая меня грязью, некоторые там рассказывают, а что ты сделал для места? Моя команда. Раз в год робить в центрі, в парку, праздник морозова ласунка. Воно в цьому році повинно було бути 13 числа, ну, карантин ми не змогли. Ми зараз намагаємося його перевести чи на 24 на День Незалежності, чи на 9, яке коли буде День міста. Да. Опять же, якщо наша власть не поставить нам палки в колеса. І там буде завжди все так же весело, як і було. І безкоштовне морожено, і анімація, і концерти, і рисунок на асфальті, і лепка з пластиліна. Ну, багато чого. Хто ходив, він це знає. От. Тому я вас всіх запрошую. І маленька ще реклама на себе. Для себе. В цьому кафе, яке буде називатися теж «Ласунка», і воно відкриється. Буде точно так же, як зараз в магазинах деяких «Сміли». Там теж буде розігруватися призовий велосипед. Я вас всіх запрошую. Конкуренція завжди повинна бути здоровою. І сусіди, навіть ті, які торгують кофе в місті, на кожному углу, вони як-то уживаються. Як-то уживаються. Все в рамках закону. Дякую, Володимир Григорович, за відверту розмову і за ті аргументи, які ви навели телеглядачам. Отже, для того, щоб все було без проблем, міська влада і кожен громадянин повинен в першу чергу дотримуватись законів України
і бути порядними людьми, і все буде у нас добре. Без проблем. З Богданом Дубовським.